Кількість охочих брати участь у конкурсі «Об'єднаймося ж, брати мої» зростає з року в рік. Цьогоріч так про себе заявили майже 230 школярів Хмельниччини. Роботи, які вони представили, виконані у найрізноманітніших техніках. Серед них – живопис, графіка, батик та ветенанка. І головне, кажуть члени журі, кожен твір зроблений з любов'ю. Це зроблено все так, як і Тарас Григорович відносився до України з величезною любов'ю і шаною, так і наші діти через Тараса Григоровича вчаться любити Україну. І в кожній роботі любов до України і любов до мистецтва. З кожним роком також зростає і рівень майстерності учасників. Журі зізнаються, що визначити переможців серед сотень дітей досить важко. Мистецтво – це така ж наука. І коли ти бачиш, що зроблена знанням композиції, що володіє дитина лінією, причому частіше всього це буває навіть володіння, ну, що називається, від душі, то тоді і ти захоплюєшся тим, що ти бачиш. І переможців таки визначили. Серед них і торішня призерка всеукраїнського етапу конкурсу Надійка Дзюм. Так як і мій улюблений художник і письменник Тарас Шевченко, то я дуже мені подобається приймати участь в цьому конкурсі. Він пише всю правду, так як про Україну. Пише це саме про Дніпр, про Дунай, про садок вишневий. І за то це Тарас Шевченко мені саме краще подобається. Не вперше бере участь у конкурсі хмельничанка Олександра Буймістер. Я виконала картину в техніці гуаш з назвою «Різдво». Конкурс присвячений Шевченку, а він зробив досить багато для нашої країни. Серед робіт переможців і єдина ветенанка, яку виконав Богдан Казарян. Мені більше важко було вирізати цю роботу, бо якщо там щось неправильно зробиш, то робота стає не дуже цікавою. Усього ж 11 переможців обласного етапу конкурсу. Саме їхні роботи заявлять про творчість юних подолян на всеукраїнському рівні.